Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні завершився опалювальний сезон у Тернополі. Про це нам телефоном повідомив керівник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, опалення вимкнули у житлових будинках, лікувальних закладах, школах, дошкільних закладах. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Вимикають її до розпорядження в понеділок зранку. З понеділка тільки гаряча вода, якщо не буде знову якогось охолодання і включення, так як було в минулому році, то вже будемо до осіння чекати. Видається розпорядження на всі установи. Школи, які міського бюджету або садки, вони дехто приєднані до малих котелів, не мають індивідуальні теплові пункти, вони можуть вирішити включати, виключати. Але немає сенсу, досить тепло, показують прогнози, 19-20 градусів в день. Сьогодні о 15-й годині відбудеться руханка для людей похилого віку на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1 у Тернополі. Проводитимуть її саме на прохання «Файного ранку», який зніматиме руханку для своєї рубрики. Участь у руханці візьмуть 20 учасників, тим, кому за 55, повідомила координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Організовує захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення та соціальна ініціатива «Єднання поколінь». Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена 2 жовтня 2017 року. З того часу двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила Ольга Гордієнко. Сьогодні не буде електропостачання на деяких вулицях Тернополя через проведення ремонтних робіт. А саме з 9 до 13 години на вулиці Слівенська – 5, 7, 9, 11, 13, 15. На вулиці Чайківського – 45Б та з 11 до 13 години на вулиці Танцорова – 4, 16. Будинки від 43 до 49, непарні номери та на вулиці Парашчука, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої в області 358 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 93 людей. У Тернополі за добу було 170 викликів і до медзакладів доставили 36 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За добу на Тернопільщині сталося 24 пожежі, з них 21 – загоряння сухої трави на відкритій території. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. О 2 годині ночі сьогодні сталася пожежа у житловому приміщенні у селі Кривче Борщівського району на площі 16 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, каже Анатолій Крук. Цієї доби у Тернополі народилося 4 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 3 немовлят, 1 хлопчик і 2 дівчинки, повідомила медсестра Галина Наконечна. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилася дівчинка, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення інформація про погоду. Сьогодні в області і в Тернополі буде ясно, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Температура повітря в день від 10 до 17 градусів з позначкою плюс. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Усім бажаю вдалого дня і наступний наш телевізійний випуск новин о 13:30. Не пропустіть.